Ви взяли вугіль, переложили під дерево, так? Написав, що працюють в комунальному підприємстві, це залишно близько 3 років. Давай этого, который разминировал. Як ви її побачили? Ну як, лопатою землю розгорнути, не йшов. А що ви робили? Які роботи проводили? Які? Земляні роботи, ви бачите, які проводили. Копаємо ями і засипаємо землею родючою, щоб дерева росли. А як ви думаєте, де ця граната взялася вночі? Як де? Я знаю, де вона взялася. Землею привезли. Я взялася в 45-му році. Так. Да. Землею привезли. А звідки везли цю землю, знаєте? Не знаєте? З бази нашої. І там так трапилося, що граната була, так? Ну так, да, я знаю. Яка була ваша реакція? Що робили, як тільки побачили її? А що робити? Взяв руки, подивився на їх. Не страшно було? Крім банк за дерево. Крім ну як, ви зачестий, що іначе робити? Добре, і скажіть, будь ласка, як вас звати і де ви працюєте? Працюю в Зеленбуді, а звати Микола Кирилович. А, так.